Я знаю, що вірші з'являються несподівано, їх ніколи не заплануєш, вони ніколи не пишуться якось абсолютно раціонально. Але зв'язок якогось стану, коли ти дивишся на природу, на щось в природі, вдивляєшся з якимось особливим відчуттям, то от все ж таки закономірність простежується. В таких станах, такі стани можуть завершитись ну, чимось. Для віки ясна річ, що це звичний спосіб вираження, якийсь малюнок чи рисунок. А ну, для людей, які звикли висловлюватися, то мусить бути якийсь текст. Це виставка, яка дозволяє мені мовчати. Мовчати, тому що є поезія, яка говорить за себе, де людина може прочитати, про що я хотіла розповісти. Що це до кінця і пояснити, як це те, що я бачила, що я відчувала, що я бачила, що я уявляла, читаючи поезію. Фінальні дні. Всевладна ніч вусибіч простяглася. І тисне до землі усе живе, як старість чи смерть. Ще й хмари нависли, важкі, непроникні. Найтонша сонячна спиця не прошиє цю товсту вату. Здається, що небо намірилось впасти на землю. Цикл завершити неможливо. У мене вже після того, як книжка вийшла, вже пару десятків віршів, які теж сюди вписуються, тобто вони присвячені чи порам року, чи місяцям, чи станом природи. Тобто, очевидно, що значну частину поезії світової можна загальнити такою назвою. Це про природу. Вручити дипломи лауреатські і премії літературно-мистецькі імені Пантелеймона Куліша. Дипломи і лауреатами стали наші волиняни, українські художник і письменниця Марія Мокриця і Вікторія Федина.